за сад, ако треба буде још, решим касније. Данас имаме извезетно предавање за тему зглобове, т.е. здраве зглобови. Ми причам не за оболење зглоба, а причам за здраве зглобови. Т.е. не како да лечим, а како да лечим и одржам здравими дуги рок. Те люди кои данас дошли први пут или наши гости, дали сви разумите мој српски? Одлично. Разумите? Ако случајно не разумите, слободно прекинете, ја поновам. Данас имам предавање кое зове се «Здрави зглобови» и ја вам понел неку за консултанти неку брошуру од Руси за зглобови. Тоест ми сад попришем за то кој има проблеми, како да решим са проездни проблеми с глоба, а и препишем за активни компоненти за сваки производ за зглобови. Тоест кој улози компонената и што они ради у организму. Ја вам тоа издиктирам, да ви тоа напишете детално, да би ви знали. Тоест за свака дневна коричене за препоруку производа можда не треба тако проширено знање. Али за вас као за консултантов тоа буде корисно. Да ви разумите не само процеси кои ради производ до сибирско здраве, а и разумите дубински процеси кои идуваат внутри нашиот организм. Здраве зглобови. Што зглобови тоа е проблем, тоа е кажам орган, тоа е не орган, систем кој има во сваком организм. И на жалост годинами ми губим штитни функции нашог зглоба сами по себе, бидејќи ми од почетокот на живота на суше, кога човек изошол на сушу, тоа е преку сотени хиляди години, ми имале све имале од храна, тоа е у воздух и у води, у храни биле сите компоненти кои потребни за квалитетно одржување зглоба и костног системи. Сад, на жалост, годинами, а то и крайни 20 години, збок квалитета храни, екологии, води, добро мене чуете? И позади добро чуете, и добро видите, да? Отлично, сад задворим, рада сам. За остварение, квалитетного остварение здравля с глоба потребны неколико различных компонента. Я делимично еден дел компонента ми синтезируем сами, пример као колаген за зглобови. Али пример као глюкозамин ми не синтезируем, то као витамина, кажем, ми као витамин слишком со витамином производ, кој исто потребен за квалитетно здравје нашог зглоба. Те производи кои ми не синтезируем и те кои синтезируем. Тоест што радит билни производи, ми то причали пред у 4 сата, али те люди кои дошли сада само на предавање. Извинявам се ја. Имате, слободно. Баш и едно место остало. Кои три главни функции нашег зглоба? Тоест, што вопшто ради наши зглобови? Зашто со годинами сманјуваце квалитет здравля нашег зглоба? Можда нешто грубо, граматички, али разумите суштину? Одлично. Што то значи? Што со годинами сваки човек губит квалитет здравля зглоба? Тоест нема везе дали човек живи 100% здрави живот или он има лоши навики, пуши, пи алкохол. У сваком случају со годинами ми губим. Зашто? Пошто тие производи кои синтезируваат наш организм, он со годинами смањува синтез овие компоненти. Зашто смањува синтез? Што више узраст, после 40 години, сви наши органи добијат узрасну дегенерацију. Тоа е животни процес. После 40-45, ако ви жили здрави живот, бавили йогам, спортом, здрава храна, ове процеси почнуваат од 50 години. У случај ако брза храна, алкохол, цигарети, стрес, и во 30 почнуваат овој проблем. Тоа е сад пуно люди, веќе млади люди, после 25 години, пример, јуче имал састанок со човеком кој има окаштување зглоба, спондилозу. Тоа е неки спортист, а човек има 24 години. Тоа е овој проблем окаштување зглоба, треба да почне после 50. Због екологии, храни, начина живота, у люди почнуваат веќе 24-25 има тоа болење. Зашто ми овде воопшто узмели ту тему? Ми сад овие 3 месеца, тоест овој месец и будучи 2 месеца, почнем да причам на ових школах за здравје на најбитни теми. Прошлот пут била штитна жлезда, сад иде зглобови, биче мушка здравје, женска здравје, диабетес, тоест тие проблеми кои ја чувам што више. Што пример, за штитна жлезда ја имам највеќе, за штитна жлезда и за јетру. Тоа е два програма кои највеќе тражу, за јетру, като псориаза, екзема, проблеми јетри, диабетес и штитна жлезда. Наредних месец дана ми попричам за сви главни проблеми кои највеќе има на тржиштето. А после будем тражити тоа што ситно. Што битно за зглобови? Што прво
Нам обов'язно, ако ви желите квалітетну злобу, ви довго годину. Обов'язно треба фізична нагрузка, як сказати, нагрузка, напор, активність. Тобто треба да проправити растежі, можна йога. Тобто треба полаку, за що? Тому що има као ефект помпи. Пумпи, як ви кажете, пумпа, так? Насос, ефект пумпи. Що вище ви даєте динамічну напор на зглоб, то вище йде абсорбація всіх полезних компонентів. Тобто, що вище зглоба, ви има квалітетну напор. Так да кажемо, да? Можна погрешно, ви мені поможете. Що вище квалітетно, тобто то квалітетні нагрузи, коли зглоб йде, примір, йога, як да кажемо, растежі. Розумієте? Тобто, не тяжкі вежби, вони продовжують живот ваших зглоб. Але обов'язно поряд активності, фізичної активності, потрібно і или ви проміните храну, обруки свої, де додаєте компоненти, які има у себе великі различні кауселени, различні компоненти, які пояшують здоров'я зглоба. Или додаєте као додатки іскрини. От ми зараз попричем, що ми маємо від додатка іскрини за зглоби. На який начин то раді і які активні компоненти има. Договорено. Тобто, що в обществі, які три функції битні, коли зменюються наші процеси? В обществі, за що зменюється здоров'я зглоба, вид, узросла? Тому що за узростом, саме збоку єдного розлога, з узростом у нас ускорюється метаболізм. Тобто, що спорює обмін веществ, як ви так кажемо, обмін, метаболізм. Да. Тобто, спорює всі процеси у зглобу, у єтрі, у бубригу і у цілому організму. Що спорює процеси? Пример, що раді у зглобу? Що вище узрост, то спорює процеси метаболізму. Що спорює процеси, то значить зглобові, вони спорює добують мінерали, вітаміни, які потрібні за здраве утримання зглоба. Вони спорять, добують колаген, глюкозамін і інші компоненти, які потрібні за обновлення хрісковиці. Тобто ми все то віч імо у своєму організмі. Тобто ми, коли маємо здраву храну, їдемо квалітетне м'ясо, квалітетні овочі і повріччі, ми треба да добимо то самі. Але, на жалость, все, надіємося, да всі ми розуміємо, що сад немам пуну квалітетних хран. Навіть коли купуєш скупу храну, то не значить, що вона 100% органська. Тому що в мене було чудно, коли причали з однією жінкою, яка істо баві, не баві, а праві свої креми природні. І ми причали за, в общем, ту природну концепцію, я кажу, не істо. Розумієте, коли білька росте у дивній природі, тобто можна буде природно, але у питанню не саме, що поросло із землі, а як у Гаїлі, коліку було сонце, коліку було води, коя вода і так далі. Тому все, що природно, йош не значить, що здраво. Ако більку гають вершечкими компонентами хемії, то йош лоше от вершечких производів, розумієте? Тому що понекад, як сказати, побольше дозірання вершечких компонентів, даби мали що вище зарад. А то йде найвече штета за свіх нас, коли ми почнемо так користувати ті производи. Тобто ми зараз не причем за некий конкретний фірму чи йош, не що. Але у главне, що зменюється, коли зменюється метаболізм, зменюється різні процеси. Єдин от процесу, то є обновлення з хрісковиці і обновлення з глоба. Тобто, тому що ми маємо ту функцію організму. А друга главна функція, єдна от главних, то очищування з глоба. Тобто наш організм сам по собі, віч іма у собі функцію за очищування з глоба. Але годинами, коли ми користуємо вешточки проїзду, вешточки компоненти, плюс коли ускорюється метаболізм, пример, люди, які мають ускорений рад щитної желези, вони врло часто і мають проблеми з зглобами. І не саме зглобові, і інші проблеми. За що? Коли ускорений рад щитної желези, йош, як сказати, ускорений метаболізм. Що спорює метаболізм, то і спорює іде процес у організму. Очищування, обновлення і так далі. Тобто ті люди, які мають ускорений метаболізм, і кой добить некого боління, їм потрібно мало дуже время за оздоровлення, даби вони урадили ті свої процеси. А ми можемо поячити метаболізм или природно, то і проміна кваліту храни. Тобто збавимо все, що вешточки, хімія і все остало, а почнемо да користуємо більно. Или уз ту вешточки храну ми добимо додатки іскрини. От зараз ми сад мало скренем пажню, але все вже причем за зглобою. Зараз имали отличне питання. Ако я не променям ісхрану, далі има смисл корищення додатка ісхрани? Тому що, наравно, например, ако ви дойдете у другій мережній компанії, нечого кажемо назв, вам там обов'язно кажуть, що треба і проміна, і храни, і количина одмара у току дана. Але хочемо вам кажемо іскрено, ако ви почнете дотирчити свакий дан по 10 км і спавати по 10 сата, наравно, повну процес в організму нормалізується. Але ми овде дошли до найдемо рішення, ако не можеш да промениш, пример,
količину спави, količину одмора. Или можна проміниш храну. Пример, я істо розумію 100%, що треба да їдем, да би бил за кваліцетом живот. Але з бог начину живота і послування, увек їдем пекари, сенч, все що ж треба. І понекад верли тежко да проміниш начин, тому що да би промінив начин, треба да проміниш начин живота. А імаш і посу, і спуну других стварі. Тому що овде да радим? Додатки ісрини, вони радять і без проміни хран. Але пример, от данес чую пример, за смишлення производ, чоловік угоїв на 4 кіло, коли почав да пій производ за смишлення. Могуче, могуче. Тому що ціль вештачких производа, ілі подіжуть, ілі сманюють. Пример, ако ми піємо вештачкі хормони, вони подіжуть наші хормони організму. Ціль більних производа – нормалізація ваших хормонів, тобто виробітки ваших хормонів внутрі організму. Процес вештачки треба попілі таблетку току 20 добілі результати. На природний начин ви добієте результати, але даби ви добили, кажем, у континуітету, треба да пієте рядом на 3-4 місяці. За що 3-4 місяці піється програм? Ілі за зглобові, ілі за єтру. За то, що просічному організму челі обновлюється 3-4 місяці. От що ми маємо за зглобові? Ми за зглобові маємо ізузетен програм. Як ми дана садурати? Ми сад попричем за производи, кої улазі у програм за зглобові, а послі, тому що програм за зглобові, він слічен за програмом за зглобові і кості. Тому що у програм за кості саме додається кальціум, додається додатний производ. Зглобний програм, він іде кавою за кості. То хочу так кажу. Розумієте мою сербську надпись? Да, да, да. Тому що некі люди на мене глядають, кава не розуміють. Розумієте, що прича? Да, да, да. Отлично. Що? Що йде за зглобний програм? Отговор на ваше питання одмах, пред свіма. Тому що я вам рекла, да зараз знам пред свіма. Аку ви не можете проміняти начин живот, можете її користити, але капацитет буде 50%. Ви добієте результати, але мало спорі від того, щоб ви добили, якби промінили храну. Розумієте? Так і з водом. Головне правило, коли користуєте всі додатки з храни. На 1 кіло, 0,3 мл. Тобто, наприклад, якщо я 300. 300 мл. Тобто 300 мл. Розумієте, що значить мл? Так і на істинах треба збудити. Пример, ако я имам тяжину 70 кг, мені треба мінімум 2 зараз 1,5 літра денно чистої води. От бітно, даби ви свакий день створювали ту норму у чистій воді. Фільтрована чиста вода. І з почасами не валі. Ні у Новом Саду, ні у Біограду, ні у єдному великому граду. Можна у тих малих селах, які живуть око бані, де има кваліттєтна вода, можна і може. Білорусі чиста вода. Істо ні. Сад немає взагалі чистої води у світу. Тому що капацитет, тому що, пример, капацитет ізвора заводу, він мані від колючини производні. Тобто производяться місячно колючина флаш води вище від капацитета ізвора. Ізвора, так. Тому сада буквально всі ізвори прикрає. Я веч за Сербію глядав, за Сербію саме ове аквавіла, і ось одна, князь Мілош. Саме ове дві води, има ту воду і ізвору. Сві остали, роси, сві остали, вони віч уратили производню вище от того, що було у ізвору. Тому не знаємо, дак ли вони візимо воду. Розумієте, скористили вище від капацитету ізвора. То є проблема. Тому з водом істо проблема, але ми овде не маємо додатки ісрини за воду. За воду моя лична препорука, як я користую. Има найєфтіний фільтр, коштує 1600 динар, 1300 динар. Обичного, як казав, бар'єр, де имаш? Као бокал. То єдан от начина, кад за 1000 динар ви на 2-3 місяці имате ой фільтр єдан, т.е. не іскупо. Вода, саму чиста вода, у добрій колючині, уз додатки іскрені, поячують рад додатка на 50%. Саму чиста вода. От пример, ако ваша тяжина 80 кг, 2,5 літра мінімум чистої води. Не рачунюється кафа, соки, чайові. Кад чоловік хоче да смирше, йош мало вище. Тому що гідралізація там, да? Так, да, чище. Да. Хідрірення треба організму, даби була кваліттєтна чищення. Поряд води, наравно, за воздух не могу, да причем, има проблеми з екологією, але овде ми кажемо, то не і наш смер. А от третій ізвор енергії, то є храна. С охраном мы можем да промінити. У питанню, как програми засмирщення, то есть мало скринем с злобою, хочу саме докажем, ако чоловік не спрямен да промінити, то есть ти можеш засмиршиш саме у двух случаях. Или сманеш углінні гідрати і масті, поячиш протеїн, или све на істому ніву, але поячиш два пута активність, фізичку активність. Саме в двух случаях можеш да смиршиш.
А пример, ако немаш активности и не контролишиш храну, додатки исхрани не могут да смрш, потому что они нормализуют ваши... Они нормализуют ваши природный процесс. Природно, ако вы после 2 сата пополдня, после 14 сатова, користите углеводные хидраты, пецево, пекаре, паста, све, нудли, что имате еще? Кромпир. В любом случае, организм углеводные хидраты прирадует у масс, и человек добьет выше тяжелее. Само вот, то есть за некие ствари потребны обычные, само да знамо обычные физические процессы, кои има в нашем организме. Врачаем нашу притчу на злобу. То есть что течет злоба? Что мы имам в обществе за злобу? Мы имам программу, кои вылазит три главных производа. Пишем программу. Потому что я на початку данес опять имал питание, кои программ иде за злобу. Кто питал? Питали люди. Програм, отговор на ваш програм. Что треба за злобови? За злобови, директно за злобови. Ми имамо само три директних производа. Али имам пуно додатка исхрани кои иду успут, ако човек има могучност. Първи производ кој е обавезен, тој е лимфосан. За люди кои данес први пут не знаат што значи лимфосан. Артро. Артро, это значи злобни. То есть лимфосан злобни, ова бочица. То есть овде у центру производи кои иду сам директно за злобови. С десне страни од мене, тоа е бальзами кои иду за злобови. С ове страни додатни додатки, може така да кажеш, додатни додатци, исхрани, кои иду успут програм за злобови, као за чишење и додатни минерали и витамини, али не обавезно, тоа е ова не приоритет. За човека кој има оболење злоба, ова е приоритет. На овој програм за кој е оболење вали, важи. Tako da kažem? Da. To je osteoporoze, osteohondroze, uzrasna degeneracija zgloba, okaštevanje zgloba, povreda zgloba, to je povreda kao sportska povreda. To je svi oboljenja zgloba, poliartritase, artritase. Samo što mi kad napišem program, ovdje napišem kao, kako skajte, isključik, isključenje. A ako u čovjeka poliartritas, artritas i reuma, limfosan daje se od drugog mjeseca. U prvi mjesec ne daje se, zašto? Цель лимфосана, он растворяет токсины и соли внутри вашего зглоба. И, как сказать, извучит. Извлачит. Да. Ако почнем отмах да пьем, как люди, кои има полиартритас или реуму, почнет озбильные реакции, болови. Поэтому мы за початок за люди, кои има полиартритас, спремем организм со другими производами. И само после додаем чищение. То есть мы не отмах ставим чищение. Кой еще вылазит производ? Вылазит производ, кой зовется чай за зглобой. Чай зглобный. Уян Нома, гибкий лук. И третий производ, пойдет директно на злобове. Чай злобный из Гуджи Лако. И моешь производ, который называется Синхровитал 6. Синхровитал 6. Обе три производа, они ключные в программу за злобу. Вот укупно обе программ, сам обе три производа. От прилики кошто около 3500 динар. То есть не скуп програм, але врло квалитетен. Да, ако имам питање, пример. Дали може да користите само еден од овој производ? Можете. Само што кога користите укупни програм, слободно оставете таму на чошку. Не брините. Ако користим поединечно, пошто сваки од производ радат под пуно различни делови. И ми сада запишем сваки од сваков производ, тоа ми радим овде прв пут. Ми запишем кој главни компонент улази. Запишем главни компоненти кои ради за злобови. Пример, у чај за злобови улази 7 екстракта. Ми данес попричам само за три ключни кои ради директно со злоба. Других 4, они има исту квалитетни, кажем, утисок. Утисок. На злоб, али не директно. Три главних компонента има директни утисок. Што видно во овом програму? Што сви три производи радат под пуно различни делови. Еден производ чистит од солеви, кальцификации. Чај он растворил солеви. Али чај сам по себе он врло споро избацува солеви и токсини из злоба. Ако чај уз лимфосан, лимфосан брзо избацува. Али опет, ако човек кога хоче да пие лимфосан и има озбилени болови, он још еден месец пие само синхровитал. Тоест, овие два производа, они прават чишење злоба, чишење течности внутри зглоба. И а овој производ, он обновлюет зглоб и хрсковицу. Он у себе има велику количину глюкозамина, то есть лимфосан. Он поячует, как сказать, выработку. Распарание. Не, когда наш организм сам синтезирует. Синтез. Синтез. Синтез коллагена, лимфосан.
А синтравитал, он у себя има глюкозамин. То есть ове обновляют злобу и сманяют уголок злобы. И мы сейчас попричем за сваки проезд детали. Что овде еще можем? То есть, глядя, человек программ сглобный, аку у питанию проблем кости. То есть, или повреда кости, или некое оболение хроническое кости. В овый программ додается кальциум. Пример, вы можете додать сам по себе кальциум в программу. То есть, овде као приоритет. Плюс от кости кальциум. За кальциум, что хочу докажем, наш кальциум у себе, после коричнения кальциума, сманяется грч, узрастный грч. Я знаю, да пуно мошкарцев, кое има седечего начин послования, они после 50 годину има проблем с мышицами. То есть има гаут. Драган имел овы проблем, ако сетите, как крекли. Кое имали, как это зовется? Так зовется грч. Да, грч. То есть, когда има грчево. Да. Когда хочешь закрутить кальциум, он у себя има не само кальциум, он у себя има и фосфор, и другие, и D3, и B6, и витамины. Он сманивает те грчевые узрастные, которые идут. А, что еще овде можем успуть? Когда у питанию гихт или проблем с то есть, уринарным окроче, он иду правит проблем, то есть има утисок, пример гихт. Это когда не избацуется выше, кто има окроче, и добим проблем со злобой. За избацивание, скажем, тех токсинов при уринарных путах мы имеем изузетан мед, который зовется Миллифлора Грин, который у себя има као свободно. То есть это планинский мед, который у себя има гранулы билика, он радит за уринарный тракт и бубрези. Бубрези так называется, да? За бубрези. Али отлично избацует выше макрочи, то есть все его токсины, кои има. Поэтому, когда питанию гихт, или кальцификация злоба. Да, додайте успут милифлор. Вот и пишем милифлор. Ако неко не користи милифлор, да ли може милифлора нечто? Може. Гледайте, може. Само что у питанию, когда человек не користи укупный программ, он сманивает эффект целого программа. То есть, пример, ако мы узмем саму чай, да ли чай поможе, ако человек има около злоба? Поможе. Само что мало споря, то есть, треба дуже да користи, да добие некий квалитетный эффект. Друга ствар, будет радить на самый один смер. Пример, чай он мало обновляет и правит чище. Али, пример, нече бити исто обновление, као после синтравитала 6. То есть логично. Али, ако има гихт, може лимфосан? Ако има гихт, лимфосан исто на другий третий месяц. То есть первый месяц пиется программ без лимфосана. Полиартрита с гихт пиется программ первые два месяца, 1-2 месяца. После первого месяца почнете да обацуете, али глядайте на реакцию. Пример, когда имате гихт и ако почнете от початка с лимфосом, може. Само что будет реакция, будут боли. Ако человек спремен, да... Старый человек? Старые люди обовязаны после первых-других месяцев коричнения. За люди, кои до 40, до 50 годину, може отмах, али глядайте на реакцию. Пуно люди не могут да сдержите реакции, кои почнете зачищение с глоба. И мы сад запишем активные компоненты сваку производа, за что они радят те активности. То есть не само у питанию. Знаете, то есть, что бить на у сибирском здравии, что мы не кажем человеку, сам има ово и ово, и то, и ты что-то треба да користишь. Мы человеку объясним, за что треба да користишь, что ради, на кой начин, как и где. Донил специально, ово наши као брошюры, кои на жалость не имам у Сербии, то и правят наши научники. То есть они за нас, за консультанты, у Руси правили ранее брошюры, кои включают наиквалитетную информацию, то есть наикраткую информацию за некий пособный ово. И мы сад попричем за сваки проезд. Пишите лимфосанат. Вылази главный компонент и кое дает эффект. Первый активный компонент, наиглавный лимфосан, то есть коллаген. На сербском месту будет, да? Да. Ако будет нечто другое, на сербском слово... Коллаген. Коллаген. Отлично. Решили. Коллаген, то есть основный протеин, из которого остваривается злоба. Они коллаген има у, скажем, органском врсту у лимфосану, али лимфосан поячует нашу синтез коллагена внутри наших организмов. То есть не само дает додатный коллаген, а и побольшит синтез внутри наших организмов. А коллаген – наибитный компонент лимфосана. Он баш, скажем, лечи сглоби, потому что он улази у активный, как это скажем, у состав сглоба. Кто хочет докажет.
А далі флавоноїди. Хвала вам, тому що з сербської мови, коли почнемо школи за проїзди, за бізнес легше, мову на сербському все так кажу. Школи за проїзди за мене свакий пут мука. Тому що не знам ділімічно 70% речі стручних. Але з вашу помощ з вами заєдно раді. Шипака, тобто флавоноїди шипка. Вони пояснюють синтез внутрішніх халогенів. Тобто, има калоген, який додається у лімфосану, а ові флавоноїди шипка, вони пояснюють синтез внутрішніх халогенів, тобто наших халогенів. І овде има екстракт, як сказати кора у дерева? Кора. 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 Кора белої іви. Біле іви. Отлично. То є природний, као природний аспірин. Да. То есть овый компонент, он сманивает туполу и сманивает боловый узглоб. А то есть три главных компонента. То есть коллаген, флавоноиды шипка и экстракт коры белой ивы. То есть три главных компонента. Али лимфосан артру у себя има выше 12 компонентов. То есть мы сопричем за три ключных. Один оствариваю синтез коллагена внутри организма. Потому что часто люди долазят, например, тражат хондроитин. Хондроитин, то є продукт, який само сманює туполу, тобто тренують на помощ. Але, даби не було проблема, треба не хондроитин. Даби вирішили узрок оболення. Треба калоген. Тому, наприклад, якщо чоловік тражує некі компоненти, які нема у нашому продукті, треба допитати, коя ціль. За що то кажемо? У Біограду пуну люди долазять і тражують другі некі продукти. Наприклад, нещо чули за русський некі продукт, долазять і кажуть, далі імати то і то. Можна нема у некому конкретному продукту. Але сигурно има активний состав у некому із наших производів. Тобто треба да гледамо образ. Например, чоловік дозить тражить чистий вітамин Е. Ми не маємо чистий вітамин Е. Але, например, у омега-3 улазить вище од дневної норми вітамин Е. Але уз омега-3. Тому треба да будемо в питанню флексибі. Следующий производ, то є інфравитал 6. Тобто овде колаген, овде глюкозамин. То, що ми сад причинили. У синхровиталу 6, ако ви не знаєте, а можете знати, з якої користі ви пішли мовити, ми маємо дневна і нічна капсула. Тобто, производи з серії синхровитал. Ми маємо синхровитал 2, 3, 5, 7, 6. Сві производи синхровитал, вони уражені по принципу хронобіології. Тобто, їм маємо дневна капсула і їм маємо нічна капсула. За що? За те, що некі компоненти активні більше абсорбуються у утро, мінерали, вітаміни, примір, а некі увечі. Например, кальцию. Кальцию он до 7 увечи вообще лучше абсорбируется у кости. Так вот, да, пуно верло битно, когда користишь додатки искренне, когда компания пратит наши, как сказать, биологические ритмы. Что битно? Что дневная формула у себя има великую количину глюкозамина. То есть наибитный компонент за остварение, как это говорят, за градживину хрсковицы. Обновление хрсковицы. То есть от глюкозамина остваривается наша хрсковица. Люди некі кажуть, що хрсковиця не обновлюється. Хрсковиця обновлюється. Але обновлюється, ако зато има додатний компонент, яка глюкозамін. А і плюс зглобові чисті. Всяку приміру зглобу, пуно токсина, солові, наравно не остварюється кваліттєтно і не йде кваліттєтно обновлення. З Богом ми одмах у програму ключимо. І чищення, і обновлення. Тому що коли правиш чищення, і більше, тобто побольше це і обновлення хрсковиці. Ако не правиш чищення, а п'єш саму синхровитал 6, істо добиш результат. Само, що дуже, треба період, де пієш синхровитал, аби добили результат. І вони, тобто, буде не, як сказати, овде буде більш як, ако пієш цього проку. Пример, ова Світлана із Обреновця, може, деякі були на предаванні, коли вона овде правила предавання. От Світлана взагалі каже, ако не пієте купний програм, взагалі не купуєте. Тому що поєдиночно сманюється в три пута рад програм. Що я ще вдебітно? Что глюкозамин, он брзо абсорбируется в наш организм и улазит внутрь хрсковицы. То есть хрсковица за себя сама тражит глюкозамин. Само как попием, просто глюкозамин тяжко да найдешь уху. То есть да попунешь ту норму дневного глюкозамина преко храны. Тяжко. Найдешь, потому что мало в общем производов за храну, то има у себя те бильник глюкозамин. Ми користим все производи, користим органський состав. Тобто у составу нема вешточки, ні глюкозаміна, ні калогена. Що повно люди купують креми з калогеном, але вешточки калогена. Природний калоген і вешточки калоген, то повно дві різних створі. Саме теж Рилда каже.
Što ovde još ulazi? U Synthrovital 6, u noćnu formulu, ulazi velika količina ekstrakta, kak skajati, kostečka od gvožđa. Kostice, unutri to što ima. Kostice? Koštice. Koštice. Koštica, gvožđa. U grozdje. Grožđa. Grožđa, koštice, da. Ono u sebi ima velike, to jest polifenoli, grožđe. Grožđe, da? Grožđe. Prosto putam grožđe i gvožđe. Nema polifenola u gvožđe, tako polifenola od grožđe. Što oni radi u noćnoj formuli? Oni u sebi ima veliku, to jest na 90% koštice grožđe, na 90% ima u sebi polifenoli. Polifenoli обновляют нашу хрсковицу. Вот баш эффект полифенола, то есть мы имеем великую концентрацию овых экстракта коштицы грожде. Научим речь до края сигурно. Как это скажи на русском? Косточки винограда. А лакше на сыр. За вас лакше на сырска. То есть они имеют у себя природную функцию, те полифенолы, за обновление хрсковицы. То есть сбок овых полифенола, они наша хрсковица обновляются. Поэтому производы лимфосаны, они чистят хрсковицу. Ночная формула, то есть дневная формула, глюкозамин. Что ради дневная, не овый производ, что ради дневной и ночной формулы? У дневную формулу идешь улази великая количина антиоксидантов, потребных за защиту сглоба от свободного радикала. Али овды наречь то, что мы испричили, улази глюкозамин. Глюкозамин – то най-главный градживинский материал за нашу сглобови и течность внутри сглоба. А ночная капсула – има у себе полифенолы, кои обновляют хрсковицу. То есть овде остваривается хрсковица, а овде сманивается упала, обновляется после повреды. Когда питание, например, о оштеченной сглобы сбок псориаза. Чуете программу? За вас. Отма. Вот за вас най-битен производ. Synthrovital 6 вы треба допить по две капсулы. То есть, когда оштечены сглобови, сбок псориаза так озвольно, как у вас, то, что вы кажете, что почва докрошится, хрсковица. Синхровидала треба две капсулы за обновление. Треба лимфосан, часть глобной. Плюс дневная капсула если у себя има несколько различных антиоксидантов, которые правят на дневном ниво защиту сглоба. За что в самую дневную капсулу улазят антиоксиданты? Потому что наивечий напор на сглобови идут в первом деодане. То есть от утра до крадем. Потому что наши сглобови, они имеют, скажем, динамичную и статичную нагрузку, напор. Mm-hmm. Так вот, да, скажем? Да. Напор. То есть что значит динамичен? Когда мы бавим неким спортом, некими активностями, тырчим, даже когда идем пешки, или динамично. Али когда стоим, в любом случае исто идет напор, али статичный. Поэтому наши сглобови, то куда на кадми вертикально, как сказать, вертикально, то когда мы имеем вертикально, он 100% има напор. Поэтому за них потребно не самообновление и чищение, а и треба природно защита. Что радит наши производы сибирского здравия? То есть вы то можете свободно прийти своим клиентам, обовязно. Не можете, а обовязно. Что бильные производы, они в первом ряду нормализуют ваши внутренние процессы. То есть пример, данный спитала жена. Далее, ако користим 3-4, то есть ако користим, добро. Ако престанем да користим, значит нема выше организм. Управо то. Али, ако в един пут купи користите программу за етру, за склопови, 3-4 месяца в континуитету, потому что за что 3-4 месяца минимум? Просечно чели организма обновляются 3-4 месяца. Вот от тренутка обновления чели до края циклуса обновления, ако вы пьете производы, вы можете, как кажете, чели, скажем, едно ставление, чели, как сказать, рождают, роджуют. Рождают, как сказать? Пример, когда трудно жена, рождает ребенка. Раджа. Здравый чели, раджу здравый чели. То хочешь накажешь. Ако чели има у себе токсины и лоши материалы, лоши чели, как сказать, роджуют, раджуют, болезни чели. То и пример, что значит канцер? Канцер, то и чели, которые променили ДНК. Дабы челя променила ДНК, она треба да обновляются со штетным материалом годинами. Что значит со штетным материалом? Наши чели, нема вези, дали чели из глоба, сердца, етры или бубрига, они у току живота скуплю токсины. Кое токсины? Кое мы добьем преко воздуха, преко храны, шампуни, гели за туширение, вешточки, кремы. Све, что мы ставим на негу,
за 40 минута у нашей јетри. Све што у нашей јетри, у нашем организму, по целом нашем организму за сад времени. Так вот, все, что вешточки мы ставим, гели за тушение, за что, например, кажут, ваш гели за тушение скупый, природный. По 800 динар нема шанса да купишь гели за тушение. Можешь да купишь за 300 УДМ. Але опять, кожа – небе. Найвечий орган организма. И преко неги мы добьем найвечку личину вешточких компонентов. Не сам преко храны или воздух. Все, что мы ставим, то выше валя за, важе за жены. Потому что жены не ебаши, але девойки у Сербии. Користят ефтину козметику у великой куличи. То есть ставят так вот, овде младые девайки наши. Не кажем за вас, а кажем за генерацию, что пуно, потому что я то просто видел на улице, пуно девоек ставят в 2 сантиметра слой тональный крем, силиконский. Нега в обште не дыши. Све, что идет преко пора, у току дана, у току вешточких тональных, тонера и всего остального, наши чели у себя убьют токсины. Кое за целую даму, только у целом нашем организме. Когда чели у себя има токсины, тяжкие металлы, радиацию, химию, вешточки компоненты, и сваки следующий цикл, сваки 4 месяца, обналиваются со штетным материалом, со годинами он меняет ДНК. Чели, которые променили ДНК, то фиброзы, миомы, канцер, тумор и так далее. Поэтому первое решение за все оболения озбильные хронички – само доброе очищение организма. Или природное очищение преко природных, в очи, поврича, али треба у великой ключи. Пример. В овом производе има высокохранный влакна и пектин. Пектина, концентрат пектина у едной каши, какао 3-4 кило помаранж. Концентрат высокохранного влакна у едной каши, какао 12-14 кило купуса, обычного купуса. Али, опять, ако вы користите купус, обычно, дабы имали ту норму влакны. Те люди, кои има проблем со щитной железой, купус, он сманивает абсорбацию йода в организме. То есть опять, ако почеш да чистишь природно купусом, добишь лошу штету защитную железу. Поэтому све везано. Вовде вы добите, то есть мы у наших производах има экстракты. Экстракты и активный компонент. Пример. У производа Синхровитал 6 от костиц. От коштич. Коштица. Користится самовы полифенолы. Полифенолы, которые потребны за обналение хрискавицы. То есть не користится цел состав коштицы. Коштица на молекулярном ниву, так сказать, делится и добивается саму полифенола, где 10% от коштицы има. То есть семенка грожжа, а не коштица. Да. Коштица да. Е у кайси и у брестви, да. А у грожжа е семенка. Да. Значи семенка. Да. Хвала, я сад знам. Так, пример из соя. У нашей сои, пример, хронолон, пройдет за жены. Дали знати хронолон? Да. Некий, просто битно да вы знати. Овый производ. За жены после 35 годин. Не. Има, има. Овый производ. Он у себе има экстракт сои. И долази жена и кажу, я аллергична на сою. Дали могу да користи? Мож. За что мож? За то, что користится само генистеин от сои. То есть не укупна соя као соя, а користится само един активный компонент от сои. Генистеин. То бит. Так и в овых производах не користится окупный премиум, цело семенка, да? Да. А користится само полифенол. Следующий производ. Попричали за синхровитал 6 дневной и ночной формулы. Попричали за лимфосан. Сад попричам за чай. Чай у себя има та волга, то и билька. Та волга. Где допишем волга? То и одна билька, которая улази, другая билька. Не знаю, как это напишешь. Как листья, листья. От свечи лист, има свеча. А лист. Вот и лист. Брусницы. А вы компонент, не знаю, напишем вам на русском. Не знаю, да, как на вы русском, да. На русском, на русском зовется хвощ. Сбогова не знам како да преводим. Имам овде екстракт, на кој пишутся на латини, я мислам да... Ма добро, може то би како и само у Сибиру расте. Има и кој знаш? Не, има и кој знаш. Су-ру-чи-це. Суручица. Суручица. Ага, суручица. Да. Пример, ако узмете состав чая, у чая улази 8 основных компонентов.
Ми причем саме за ОВ3, тому що ОВ3 ключний за злоби. Але він по собі мав його і за бубріки ефека, то есть ему повний ефека та чай. Що радить? Таволка. Вона имала собі озбілен различні компоненти противоупольні. То есть вона сманює таволка, сманює упола внутрі злоби. Далі упола від повреда, або упола з бок окаштування, або упола з бок, приміра, ако йде остеопорози, то есть іду в екстану, чоловік има упол. То есть таволка, вона сманює тупол внутрі злоба. Другий проїзд, долекой, як ми рекли? Суручиця. Тежко замінити. Русниця. Не. Суручиця. Суручиця. За суручиця запишу. Лист русниця, смотри. Да, он поячує флексибільність злоба. Флексибільність і, як сказати, твердість. Покретлива. То есть тежко, да... Покретлива. Покретливість, хвала вам. Покретлива злоба. То есть, ако чоловік користі овий компонент, то есть, коли йде у чай, то отлично. За що чай за злоба і отлично за спортість? Звук овий компонент. Он поячує снагу злоба. То есть, злоби можуть да има вищий напор, а сманюється повред. Отлично за активен спорт, као футбол, кошарка, ватерполу і так далі. І листя брусниці, вони има лако чищення, як сказати, действо чищення. Преко мокрочних путів. Тобто їх припоручують за збацивання течності з організму. От чай за злобові, він розтворює солеві і збацює солеві з організму, і злоб, і токсин. Але чай за злобові отлічний, коли има проблем з бубригами. Камінь у бубригу, упала бубрига, уринарні каналові. За що? Збок брусниці. Тому що вона і збацює вищу течності. Пример, у Сербії, коли я то знаю, тому що имам до іскусства с одним приятелем были в больнице, и он имел ту некую инфекцию уринарную. И ему рекли, то есть, кое лечение? Прописали само антибиотик, наравно, то само то лечим. И припоручили 5 пута на дан пить само чай от брусницы. За что? Потому что избавит вышек течности. Овый чай, он 3 пута ячи избавит овый вышек. Поэтому у питанию, как треба да прочистить уринарные путовые или пешику, или бубрезы, 3 пута на дан пить чай за злобу. Он имел овый эффект. И овды, пример мед, который усманивает абсорбацию овой мокрочи. Овый мед, он пьется 2 недели, пьется, неделя паузы, мелифлора. 2 недели пиється, опять неделя пауза. Опять 2 недели, опять неделя. І так можете ставити на користі, але обов'язково неделю паузу. Як користиться? 2-3 пута на дан, одна кашика уст. Але, коли пиєте чай за злобою, одну кашику ставите внутрь чая. Перша, поячите укус, побольшите укус. Друга, нема контраіндикації, чаю нет. Тобто, за свободно користите. Пример, коли озбільне оболення злоби, или озбільний болові. Пример, було часто люди мають проблем з костями. Як болі кості. Болі не зглоб, а болі кості по цей організм. От в цьому випадку лімфосан, або кальцієм, він не сманює болі. Болі не сманює синхровітал-6. Тому, якщо чоловік має озбільний болі зглоба, сада тренут. З боку остеопорозу, остеохондрозу, повреди. От сада тренут на болі зглоб. Дупла доза синхровітал-6. Чекай, витрує довечі. Так. Дупла доза користиться. Пример, као синхровитал 5 за органи дишання. Ако астма, алергія, озбільні бронхітиси, користиться 2 на дан. 2 уютра, 2 увечі. Доки лоше. Доки лоше. Так і за синхровиталом. Коліко користиться? Мінімум місяць дана дупла доза, але обично користиться, доки не сманюється болею. Зато треба від місяць дана до 3 місяця уз цього програму. Овий програм іде директно за зглобові і кості. Але узовий програм свободно можна припоручити і звори чисточі. Омега-3, селен, то є мінерали, антиоксиданти і омега-3 кисалини, кої не раді нічого за зглобом, але потрібні за обше стані організму. Тобто селен і омега-3, вони дають вишок енергії, проміна кваліцієта коси, ногті, ліца. Найбітна ствар, за що селену? Селен треба да піти сваки човіку в Сербії по 2 капсули дневно. Селен править защиту от свободного радикала і от радіації. От радіації, кої ми носимо цей дан з собом, і от радіації, кої ми маємо у землі, у воді, то є збоку рана, кої ми веч у Сербії дуго. От селен, он нейтралізує штетне дело тяжких металів. Тобто нейтралізує тяжкі метали, ако ми маємо їх в організмі.
Поэтому селен, омега-3, извори чисточі, вони додаються у свакі програм. Само, що извори чисточі не можуть користи люди, коли їм камінь жучий кисі. І пре селен, як користиться сайдно з изворами, пре 2-3 недели пре операції і місяць дана після операції. Ні извори чисточі, ні селен не припоручу. Наприклад, у чоловіка сутра операція, не користи селен. Он може користи формулу 3 з антиоксидантами, може користи другі производи. Два проїзди селен і ізвори чисточі не припоручені при операції і після операції. Та чай зазива болну реакцію, що істо концентрація? Он більш влаго, он полако розтворює. Але он сам, той сам по себе злоб, даби було чищення, уз чай обов'язно нікусом. Перший місяць, коли чоловік п'є саме чай, он полако розтворює солевую злоб. Тому нема озбільної реакції. Може, да буде реакція, але не буде істи реакція, як от лімфосана. Да. Реакція... Це лімфосана. А? Нема го питав, це лімфосана. Joint comfort. А joint? Joint. Білий. Овий лімфосан. Білий. Зоветься лімфосан joint comfort. І я на краю данес обіщу, тому що сваки пут імати питання, за ніки пут способи. Извините, само за ова три програма, а имам и еден проблем да виша кальцио. Виша кальцио. Лимфосан, то есть слободно сме опет исто проблем. Проблем е преписан лимфосан и то, а то значи не штети систему вишка кальцио. Треба извор чисточи. Извор чисточи. Извор чисточи нормализуют све вишки. Што има организм? Омега-3, то сам дал, то има. И еден то се една. Просто гледайте, понекак виша кальциума не збок вишка кальциума, а збок лоше обсервації кальцію. Пример, ако чоловік има више кальцію, или збок храни, оброка, или збок додатних неких вещих компонентів. Як може бути нормалізація? Ако ви саме додаєте уз кальцію D3, B6, селен, ті компоненти, які поячують обсервацію кальціума. Кальцію, який чоловік има у крові, він полако пройде в кості. Тобто буде нормалізація. Тому чоловіку треба антиоксиданти, які поячують абсорбацію кальціума. Абсорбацію кальціума поячують магнезіум, селен, цинк, вітамін С, вітамін Д3, вітамін В6. От пример, якщо чоловік має вищий кальціум, даби була нормалізація, понекад доста само додаєте селен і остали, даби кальціум, який має у крові, прийшов у кості. Тому що то є великий проблем вештички кальціума. Коли користиш вештички кальціум, ти можеш да імаш или норму, или вищу от норми у крові. Але пролазок у кості 10-15% вештички кальцію. Ако има додатно D3, B6 вештички, до 30%. Ове пролазок абсорбируються у найлошому случаю, ако організм баш загаджен токсинами, на 70-80%. Ако організм очисен, до 100% йде абсорбація. А любітно, що в овій мережі, де има і селен, і цинк, і магнезіум, і вітаміни, кальцію лако ізбацюється з організму. Тобто нема вище. Тобто, ако чоловік п'є овий кальцію, он і то, що абсорбується, абсорбується, все, що вище, і зайчі. Коли п'єте саме органський чистий кальцій, без ніяких других додатків, ви можете да урадити, тобто він може бути вище від норми. І тяжко да ізбацити. Коли йде заєдно у спутові свої. І зараз я на краю обіцяю, що дам відповідь на свакий програм. От свакі від вас, який дам сад, треба некий програм. За здоров'я, псоріаза, ядра, серце, все, що треба за програм. Само да кажете, і ми сад, да я овде дам одговор, а сві остали віді. То є болі корисне, коли я сваки пут єдном по єдном кажем за псоріазу. Сад перед свіма кажем, що треба за псоріазу. Просто за псоріазу чую. А що йош, ако има йош некі проблеми, кої вам треба данес да решим, ми імамо йош 10 минут за нашу обуку, за данес. Везено за кости, що се тиче дискус хернії. Одлично. Коли има дискус херні, користиться істий програм, але чоловіку обов'язно треба на дан 30-40 минута или біцикл, или не трче, але бързо ходи. Обов'язно. Коли има дискус херния, коли има спондилитаси, коли йде укоштування, обов'язно треба дневна нека нагруза на напор, які на зглоби, активності. Але коли има ті проблеми, не може да й буде превише напор на зглоби. Бризошитня. Или бризаше, то есть нечто лагану. Пример, не може некий активный спорт, как футбол, кошерку. Да. Потому что будет проблем со головой. Треба нечто, можно йога, бицикл, или более как комбинуешь. Потому что йога, она выше правит, как кажу, статичные нагрузы. Бицикл, тырчень, они дают динамичные нагрузы.
To je suština. Odlično pitanje, pošto zaboravim da kažem za dishusheliniju, pošto isto u Srbiji puno ljudi ima ovaj problem. Jedan od najvećih problema što ja čujem, to je osteoporoza, osteohondroza, dishushernija, jetra, štitna žlezda, vrlo česta. I dijabetes, to je najveće što ja čujem u Srbiji za ovom godinu. Da li imate još pitanje? Za psorijazu, da? Gledajte, za psorijazu, da li znate što psorijaza uopšte ne leči? To je lekari kažu što ne leči psorijaza. Ne leči, to nije, pa to kažu. Zašto oni kažu što ne leči? Pošto... Autoimuna. Ne samo zbog ova, zato što psorijaze vrlo često ima različni razlog. Kad ne znaš tačni razlog, teško da rešiš problem. I sa proizvodom je biljnim. Zašto? Pošto mi, primjer, program pokaže sebi izuzetno ako bi pogodili u razlog oboljenja. Ako vi ne pogodili u razlog, to jest vi ne uradili upravni program, čovjek pije bez veze sve. Tako je u pitanju kad psorijaza. Zato što psorijaze možda bude 15 različnih načina zbog čega počne.